На Виноградівщині триває ремонт дороги між Вілком та Великими Кум'ятами. І пересвідчитися в якості асфальтованого покриття можна вже, адже чимала ділянка уже між цими населеними пунктами зроблена. Хоча представники фірми-підрядника, що виконують роботи, кажуть, що вже прокладене 6-сантиметрове покриття – не кінцевий результат. Це ще не окончательний слой асфальтобетонного покриття. Буде зверху ще 5 сантиметрів щебеночно-мастичного асфальтобетонного покриття. Після цього буде вже розмітка і все остальне. Обочини будуть досипати. Щодня укладають близько 700 метрів асфальтобетону. Розпочали з боку Вілка. Наразі вже дійшли до нового села. На даний момент виконується устройство. Ми виконуємо устройство асфальтобетонного покриття, вирівнюючи слой асфальтобетонного покриття. Середня товщина слою 6 сантиметрів. На даний момент зробили 2 кілометри дороги. Плануємо на наступній неділі дійти до Виноградова. Є ймовірність, що буквально за кілька місяців цей автошлях відремонтують повністю і нарешті місцеві автомобілісти та гості краю зможуть користуватися якісним дорожнім покриттям. Дорога між Вілком та Великими Кум'ятами знаходилась у край незадовільному стані. Постійні скарги від населення ситуацію не змінювали, коштів не було. Варто додати, що це траса М-23, яка сполучає Україну з двома пунктами пропуску, а невдовзі тут планують відкрити ще один. Тому необхідність автотраси з якісним асфальтом тут чимала. На даний момент проводяться роботи на замовлення служби автомобільних доріг за рахунок того, що до Кабінету міністрів, до прем'єр-міністра звернулися троє народних депутатів – Лунченко, Петьовка, Горват, які звернулися про те, що виділилася окрема постанова Кабінету міністрів про виділення коштів, про суму коштів. Загальна вартість робіт – більше 30 мільйонів гривень. Це небагато, якщо врахувати, що ремонт капітальний, хоча за документами він вважається середнім поточним. Гарантія на нього складає 3-4 роки. Не 10, на жаль, проте й це, на щастя, не ямкове латання, від якого є ймовірність, що вдасться до 2021 року відмовитися.